Hi guys, готові поласувати чимось англійським? Today we're going to talk about easily confused words. Вони дуже схожі, але суттєво різняться за значенням. Мабуть, усі чули про шоу MasterChef. А як його перекласти англійською? MasterChef звучить підозріло просто. Може, chief? Спитаємо Гордона Рамзі, британського ведучого цієї телепрограми. This season of MasterChef, everything has changed. Шеф? Так і сказав? Так і сказав. Справа в тому, що це слово походить з мови, якою розмовляють найкращі кулінари – французької. Англійці і українці просто запозичили його, не змінюючи жодного звуку. Are you ready? Yes, chef. One, I can't hear. Yes, chef. Yes, chef. Thank you. Слово «chief» теж існує, але воно позначає не кухаря-професіонала, а будь-яку високу посаду. Наприклад, «chief architect» – це головний архітектор, а «chief nurse» – старша медсестра. Ви ж знаєте Марка Цукерберга, засновника Facebook? В оригіналі його посада звучить CEO – Chief Executive Officer, дослівно – головний виконавчий директор. Отже, chief – це висока посада в будь-якому офісі. Шеф – лише на кухні. Кожен з них має чимало підлеглих. А як ви назвете людей, які працюють разом з шефом у ресторані? Cookers чи cooks? Гордий кухар каже «This is by far the best dish I've cooked». Кухар англійською буде так само, як і куховарити – cook. А що ж робити зі словом cooker? Жоден cook без нього не обійдеться, адже це кухонна плита. Щоб запам'ятати, можете згадати те, чим ще користуються кухарі. A blender, a mixer, a dishwasher. Вони всі закінчуються на ER, бачите? А що найсмачніше, a chef може приготувати на a cooker. Придумали? A dessert. Стривайте, а як це слово написати? D-E-S-E-R-T чи D-E-S-S-E-R-T? Це важливо, бо лише одна літера віддаляє sweets від Сахари. Як і Сахара, слово desert – це пустеля, має лише одну S і звучить desert. А солодкий dessert вимовляємо dessert. Коли ви вже дістали свій dessert з духовки, час накривати на стіл. У цьому нам допоможе одне з двох дієслів – lay or lie. Яке буде правильним у словосполученні – lie the table чи lay the table? Звісно, lay the table, адже lay означає класти, стелити. Lie – це лежати. Після ситного обіду англомовна людина може сказати «Thank you, it was so good that I have to lie down for a bit». Знайоме відчуття, чи не так? Підступ у тому, що минула форма lie, пригадуєте, це lay. Будьте обережні і не сплутайте. Будь-який кук, від початківця до професіонала, має свої улюблені рецепти. Якщо ви зайдете на кухню Джеймі Олівера, що стоятиме в нього на полиці? A recipe book or a receipt book? Імовірніше, там буде книга з рецептами. A recipe book. А receipt – це квитанція. Чек, який ви отримаєте в магазині, коли підете по продукти. Припустімо, ви знайшли хороший recipe і спекли апетитний торт. Чи пригощатимете ним свого друга? Що ви йому запропонуєте? Piece чи piece of cake? Звучить однаково, тож зверніть увагу на написання. Яке з цих слів означає шматок? That's right, a piece of cake. Інший piece – це мир, як у найвідомішому романі Льва Толстого «War and Peace». Між іншим, a piece of cake – це ще й фразеологізм, який означає «дуже легко», «за виграшки». Звісно, йдеться про те, як просто з'їсти шматок смачного пирога. Оп, і дайте ще! Сподіваюся, разом з нашими відео це ЗНО буде для вас a piece of cake.